Слава Богу! Є така пісня, я не знаю, чи ви знаєте її. Як скоро час біжить невпинно. Є така? Знаєте. І от так, як він скоро біжить, я буду трошки говорити. Ви знаєте, після таких пісень, після того, що чуєш, внутрішньо переживаєш, дійсно, славу Божу. І ви знаєте, внутрішньо молишся. Постійно молишся. Бо дійсно, коли не просто слухаєш, коли не просто, знаєте, такого, є присутній, а коли дійсно перебуваєш в присутності Божій, не можеш просто сидіти. Не можеш просто слухати. Хочеться славити Бога. Чи ні? Слава Богу. Я хочу сказати, що Бог, Він є великий. Бог є живий. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Друзі, насправді Він є живий Бог. І я свідок тому. Я свідок тому, що Він є живий. І думаю, багато хто в своєму житті свідок того, що Бог воскрес, або Ісус Христос воскрес, це не просто історія. А Він насправді є живий. Я буду коротко. Одного разу я працював на роботі, я займався дахами. Будував дахи, перекривав їх і так далі. І одного разу я робив, як зазвичай, свою роботу. На роботу не визвав своїх людей і думаю, там на 15 хвилин залишусь з роботи, я сам справлюся. Нащо хлопців турбувати? І я поїхав сам. І так сталося, що раптом, буквально за 5 хвилин, коли я виліз на дах, і, як правило, не прив'язався, раптом пішов дощ. І я по металочерепиці, отак, знаєте, так, раз, і пішов донизу. Висота дуже була висока. Я впав, було дуже боляче. Я лежав, не міг підвестися. Я думав, що таке, що сталося? Я хочу встати, я не можу встати. Я хочу дихнути на повні груди, я не можу дихнути на повні груди. Я молився. Я молився і каявся, Господи. Я обходив своє життя, ну, як правило, ми, християни, обходимо своє життя. Ми переглядаємо його повністю. Не знаєте такого заочно. Ну, в словах, в думках, там, в ділах. Знаєте, як каємося ми часом. Я повністю передивився своє життя. Я кажу, Господи, прости. Лежу, не можу встати. Я знову молюся, Господи, можливо, щось я не побачив. Можливо, щось я не замітив в своєму житті. Дай мені зрозуміти. Відкрий мені. Я продовжував лежати. І коли я так ще молився, я відчув, коли, знаєте, не просто задаєш Богу запитання, а коли мир Божий наповнює серце. Коли поруч нікого нема, а ти відчуваєш, що хтось поруч з тобою. Я відчув по черзі руки своєї ноги. Я через силу підвівся, сів до свого автомобіля, поїхав, звичайно, до лікарні, де їй сказали, що перелом позвоночника. Друзі, але Бог є живий. Друзі молилися, сім'я молилася, церква молилася, багато церквів молилися. І я є сьогодні перед вами. Я працюю. Я славлю ім'я Господнє. І хочу сказати, можливо, хтось таких явних ознак не бачив в своєму житті. Друзі, я вам хочу сказати, Ісус живий. І Ісус живий, і Він хоче, щоб насправді ми не занепадали на дусі, можливо, коли ми молимося. Щоб ми не западали на вірі, коли ми про щось просимо. Він має свій час. Він має для нас дату.
І він має великі для нас благословення. Амінь.